Росія почала масово використовувати на дронах типу «Шахет-136» термобаричну бойову частину, яка становить значно більшу загрозу під час ураження приміщень. Як інформує Defense Express, саме зараз у дронах, що атакують українські міста, таке оснащення використовується найбільш часто. Відомо, що термобарична бойова частина «Шахеда» має вагу у 52 кілограми. І крім вибухівки, це ще й понад 2000 уражаючих елементів у вигляді кульок діаметром 9 міліметрів. Оглядачі також вказують, що термобаричний боєприпас демонструє максимальну ефективність у замкнених приміщеннях. Тому очевидно, що Росія використовує їх для вбивств цивільного населення України. Наскільки небезпечні дрони із термобаричною бойовою частиною, зараз будемо розпитувати в авіаційного експерта. Аналітик Костянтин Криволап долучається до нашого ефіру. Моє вітання вам, пане Костянтине. Добрий день. Дякуємо, що знайшли час і можливість. Вітаю, радий бачити. Це, звісно, взаємно. Розкажіть, будь ласка, предметно, насправді, ось чим небезпечні дрони із термобаричною частиною і простою людською мовою для нашого глядача? Що загалом це означає? Ну, це суттєво більш небезпечна бойова частина, ніж використовувалась раніше. Чому? Тому що термобаричний боєзапас, він в загальному випадку він складається з самої суміші, яка знаходиться в одній капсулі, і другої суміші, яка підриває. І от коли це попадає десь, особливо там в районі підвалу або там нижніх поверхів, то або взагалі там десь в квартиру, то воно розповсюджується по всім щілинам, воно трохи важче, аніж повітря. І тому взагалі воно створювалося для того, щоб вибивати шахедів, тобто не шахедів, маджахедів там з печер. Дуже активно це використовували американці. Хоча ця зброя відома ще з часів Першої світової війни. А саме велика небезпека в тому, що коли оця суміш другою частиною підпалюється, а вона вже розповсюджується по приміщенню, то тоді виникає така, весь кисень, який є в повітрі, він згорає при цьому вибуху і створюється досить висока температура, там близько 2,5 градусів Цельсія, і все одночасно починає палати, горіти. І а якщо росіяни ще додали сюди уражуючі кульки 9 міліметрів, то це ну досить небезпечна зброя. Тому треба, це правило двох стін, треба зараз дуже уважно до нього віднестися, і це треба робити таким чином, щоб всі ваші приміщення були якомога більше закриті, двері між кімнатами, між там ванною, сантехнічними там кімнатами були закриті для того, щоб зменшити можливість проникнення цієї суміші. Це єдине, що можна зараз запропонувати, крім того, що йти в сховище. Тому що в сховищах це може ну, суттєво захистити, тому що там, як правило, і двері там більш такі герметизовані. Ну, тобто тоді суміш не так можна, не так попадає, не так проникає, не так розповсюджується. Але це треба до цього відноситись дуже уважно, тому що це ну така абсолютно терористична, абсолютно неконвенційна зброя для населення. Коли це ще робиться там для військових, то там нема заборон таких міжнародних. А от коли використовується проти населення, то це конкретно військовий злочин. Однозначно класифікується як військовий злочин. Тобто тут нашим глядачам треба бути максимально уважними і до ось цього правила двох стін додати ще одне правило – зачиняти міжкімнатні двері, вкотре на цьому наголошуємо. Ну і, звісно, якщо є така змога і можливість, обов'язково спускатися в укриття. Пане Костянтине, окремо якраз спеціально хотіла це для наших глядачів проговорити. Ви сказали про ось ці кульки діаметром 9 міліметрів. Наскільки я розумію, там їх більше 2000. І поясніть, будь ласка, вони всі розлітаються під час вибуху, і чи розлітаються вони, якщо цей дрон збивають? Тобто, навіть якщо його збивають, він так само може непоправної шкоди завдати? Якщо він розривається в повітрі, ну, ураження може бути різним. Може бути ураження, коли спрацьовує ці
вибуховий пристрій. Буває, коли не спрацьовує, коли вони просто падають. От коли вони просто падають, тоді треба, щоб під'їжджали до СНС і там приймали рішення, як його знищувати. А якщо він вибухає при ураженні, то, звісно, ці, ну, термобарична частина, вона просто буде палати і може там в залежності від умов або завдати шкоди, або не завдати. А от кульки будуть сипатись згори, і від них треба захищатися. Тобто ніяких оцих подивитися у вікно, що там бахає, не приведи Боже. А чи є розуміння, як часто ворог використовує такі дрони, і які, в принципі, загалом його потужності у їхньому виготовленні? Тому що про ось застосування дронів із цією термобаричною частиною було відомо ще наприкінці минулого року. Далі кілька дронів були помічені навесні цього року. Зараз можна говорити про якесь масове серійне виробництво і про те, що Росія їх застосовує по Україні більш на постійній основі? Ну, от в квітні вони були застосовані, там були знайдені, наш інститут судових медичних експертиз проводив їх дослідження, розглядав. Там були три підрівника, і він був без оцієї бойової частини з кульками, з 9-міліметровими. І було зрозуміло, що вони почнуть це якось випробувати. Але потім вони якийсь час, це було тихо. А зараз повідомляють про те, що їх застосування саме з термобарами, з цими вражаючими елементами, стало більш частішим. Які потужності, скільки вони їх виробляють, я сказати не можу. Такої інформації навіть там в якихось там джерелах немає. Ну, просто я не бачив, хоча я і шукав. Давайте загалом про потужності Російської Федерації поговоримо в дроновій частині, не тільки про ті, які стосуються використання термобаричної частини. Є дані про те, що переважно на заводі в Татарстані на Алабузі виробляють шахеди, і були такі дані, що до вересня 2025 року Росія конкретно там мала виготовити 6 тисяч дронів, але вона зробила це на рік швидше, до вересня цього року, 24-го. І з чим можна пов'язувати таке перевиконання плану? Розумієте, всі тоталітарні режими, вони мають досить серйозну, сильну вертикаль керування. І сказано виробляти, там все направляється на те, щоб виробляти. Навіть жінок з Африки там завозили обманом, і потім примушували, забирали документи, примушували працювати на цьому підприємстві. Я не впевнений, що тільки Алабуга виробляє зараз дрони типу «Шахед». Тому що зовсім недавно, і по моїм розрахункам, вони виробляли десь 250, але це я розрахунки робив, коли тільки стало відомо про цей контракт між росіянами і Іраном. І там вийшло, що в місяць вони десь 250 виробляють. Ну, може, вони навіть подвоїли це виробництво, змогли виробляти там в два рази більше. Це буде 500 на місяць. І відповідно, можна порахувати, скільки там може бути за добу. Я думаю, що до цього процесу виробництва додалися ще завод «Купол» в Іжевську. І таким чином Іжевськ стає таким центром дронобудування, тому що там вже розташована і ця компанія «Зала» Олександра Захарова з концерном «Калашніков», який виробляє серійно там залу і ланцет. І там є завод «Купол», який займається виробництвом в основному зенітно-ракетних комплексів «Тор». До цього він виробляв «ОСУ», теж зенітно-ракетний комплекс непоганий. І у них є всі компетенції стосовно виробництва всього, що стосується радіотехнічної продукції, і те, що стосується виробництва фюзеляжів з вуглепластика, тому що вони там і туби для пускових виробляють з цього матеріалу, вони також корпуси для переміщення, перевозки ракет виробляють. Тобто у них є всі компетенції. Називають вони свої дрони «Гарпія А1». І пам'ятаєте, було повідомлення, що Китай навіть буде їм допомагати виробляти це все хазяйство. Але я думаю, що Китай там тільки постачає запчастини. Дуже велика кількість зараз дронів типу «Шахед» літає з двигунами китайського виробництва. Ну, я вже не кажу там про всю іншу комплектуючу.
І крім того, були повідомлення, це про це Путін казав, що вони будуть створювати хаби, тому що вони приділяють дуже велику увагу виробництву дронів і взагалі будуть робити такі інноваційні хаби, які будуть виробляти ці дрони. І проскакували такі повідомлення, що вони вже виробляють дрони типу Шахет десь в Московській області і десь в Ленинградській області. Тобто таким чином вони збільшують значно кількість цих дронів, і тому у нас з'являється повідомлення про те, що дрони типу Шахет, вже не Шахет, а дрони типу Шахет, тому що Шахет стала такою платформою технологічною для їх виробництва. І також вони в цих нальотах, в цій чисельності, десь процентів 30-40 займають ще гербери. Гербери – це, ну, скоріш, розвідувальні дрони. І друга їх мета – це створювати фальш-цілі. Там вони за допомогою фольги роблять таку так звану лінзу Люнберга. І ця приспособа, ця така штука, вона створює на екранах радіолокаційних станцій такі відмітки, як робить Шахет. Тобто вона значно збільшує його радіолокаційну помітність. І оце все до нас літає там хвилями, по-різному, на різних висотах. Тобто це серйозна загроза, до неї треба дуже серйозно відноситись. І ні в коєму разі, ще раз попрошу, не підходьте до вікон, коли починається повітряна тривога і ви чуєте якісь там стрілянину або стрілецькою зброєю, або ракетами, не підходьте до вікон, ховайтесь, спрячтесь, якщо не хочете сидіти там в бомбосховищах. До речі, щодо ось цих дронів із термобаричною частиною, наскільки складно їх збивати нашим Збройним силам України, нашим повітряним силам, і чи складніше, можливо, подавляти їх за допомогою засобів радіоелектронної боротьби? Чи це не має значення, не впливає? Дрон є дрон. Дрон є дрон, його, коли він летить, ми не можемо ідентифікувати, яка в нього бойова частина. Справа в тому, що вони почали свою стійкість до РЕБ збільшувати з одного боку, з іншого боку ми почали збільшувати потужності нашого РЕБу. І при цьому, при тому, що обидві сторони працюють над питанням протидії один одному, у нас все ж таки дуже високий, досить високий коефіцієнт збиття від 85 до 95%, незважаючи на те, що там росіяни використовують і нові засоби захисту від РЕБу, і нові системи наведення, і нові бойові частини. Ми поки що тримаємо таку ступінь ураження. Це дуже добре. А локаційно втрачені дрони – це ті дрони, які подавлені РЕБом? Так.